Попередень великого християнського свята Воскресіння Господнього у ніч на Чистий Четвер всі господині випікають великодні паски. Нам хотілося чогось особливого, незвичного. Куличі із сучасних електродуховок смачні, але пасхальний хліб із справжньої печі не зрівняється ні з чим. Аби показати, як випікається пасхальний хліб у справжній українській печі, ми завітали до села Високе, що на Прилуччині. У нашій родині зазвичай паски випікає моя бабуся Галина Олексінко. Аби дещо порушити сімейну традицію, до цієї страви сьогодні долучуся і я. Приїхала. Привіт, бабуся. Привіт. Будемо паски Нуська. Зараз випікати. Да, будемо паски випікати. Так, квартушком тебе підв'яжу. Це квартушок. Це прабабушки вишивали, носили. Так, да, бабусь. Да, коси сховаю, коси сховаю. Угу. Коси. Сьогодні чистий четвер. До схід сонця умиваються, а тоді ж приступають до Пасхи виготовляти. Спокійно, тихо, молитву почитати. 4 години ранку було, як я його учинила. Туди мука, яйця б'єм, сахар, дрожджі. Масло, маргарин, ну все, щоб паска була добра. А після того, як учинили, ставимо, щоб воно перебродило, підходить воно. Воно побродить, а тоді ми замішуємо. Ставимо, щоб тісто це підходило, воно повинно підійти удвічі більше від того, що ми зробили заміс. Положили в кастрюльки, і воно в кастрюльках підходить. Де тепліше місце є таке, можна й не на піч, а так взагалі ставимо на піч. Я з дитинства бачила, як бабуся моя і мама виготовляли. Я так училася. А тоді як прийшла у високе життя. Тут уже мене ніхто не вчив. Перші пирожки і паски. Училася сама. Буває так, що і не вдасться паска. Ну нічого. Все можна пережити, все нормально. Уже паски, це виліплені, виготовлені пасочки сходять, піднімаються вони в кастрюльці. І навіщо ти їх на піч поставила? Ну, щоб підходили, вони люблять у тепленькому, щоб воно не захолоджувалося тісто, а тепленькому підходило. І після того, як ми зняли його з печі, куди його потім ставлять? Оце ще вони тут будуть підходити. До цих пасочок треба виготовити узорчики, які поробимо, колосочки, цвіточки, хрестики, птичечки роблять, ну хто як хто до яких прикрас приспособлений. Треба ж натопити, щоб паска спеклася. Не просто вона сиділа, а щоб вона пеклася. Щоб добра, красива була паска. Дрова перегоріли, щоб не дуже жарко було, щоб вони не полопалися.
вигребти жар. Як дуже жарко, значить жар треба спечище вигребти. Раніше так на руку кастрюльку було як витягнути, так рукою. О, кастрюлька підскакує, значить вже паска готова. А так взагалі роблять такі спичечка така і простроблюють. Як тіста немає вже, вона хорошо прогрузає, значить готова. Кожна людина, кожна хазяйка робить по-своєму і з любов'ю, і все, щоб виходило, все, щоб було добре. Богородице Дева Радуся, благодатная Мария, Господь с тобою. Благословена ты в женах, и благословен плод чрева твоего, яко спаса родила еси душ наших.